Його називають українським хамоном. Старовинну поліську страву мацик здавна виготовляють на Рівненщині. Традиційно куштують його на Різдво. Секрети приготування цього делікатесу дізналася Сніжана Сидорук. Пані Людмила готує мацик, поліський делікатес на кшталт іспанського хамону за старовинним рецептом. Його передають у родині з покоління в покоління. Бере відбірну свинину, сіль і спеції. Ось тут у нас такі куски довільні форми, які ріжуться на куски. Таким чином заправляємо спеціями. Це лаврове листечко, чеснок свіжий і чорний перець. Бажано, щоб він був грубого помолу. Приправлене і посолене м'ясо залишають дозрівати в окремій кімнаті 2-3 дні. Температура у приміщенні при цьому не має перевищувати плюс 3 градуси. Як м'ясо дозріло, ми його набиваємо. Використовуємо в основному сечові міхурі свинини, свинячі. Можна використовувати шлунки. В якусь синтетичну оболонку мацик не напихується, тому що він просто-напросто спортиться. Дозрівають мацики, які 100 років тому на горищі. Тут м'ясні кулі сохнуть місяцями. Від умов в'ялення залежить смак та якість страви. Чим більший мацик, тим довше він дозріває. Такий місяців 5 разів висів. Такий 2 місяці. 2,5. Швидше дозріває мацикова ковбаса. Це таке ж сиров'ялене приправлене м'ясо. Але готується швидше, каже пані Людмила. Її можна куштувати вже за 1,5 місяці. Під час дозрівання ковбаска покривається такою от натуральною пліснявою, яка бере ще участь у ферментації даного продукту. Тому що від неї ми маємо специфічний присмак, запах. Ну і смак. Готовність мацика перевіряють на дотик. М'ясо має затвердіти. З півкілограмового набитого міхура готового продукту виходить ледь не вдвічі менше. Після такого приготування він може зберігатися навіть без холодильника кілька місяців, а то й півроку. Оце є наш мацик. Має бути консистенція пружна, тверденька. Немає, має бути кольору такого гарного, червоного. Універсальний делікатес – мацик смакує з будь-якими напоями та гарнірами. У Поліщуків це незмінна страва на Різдво. Ціна за кілограм – близько 400 гривень. Приїжджають спеціально, щоб купити, щоб завести і в Італію, і в Францію, і в Америку. Ну, я навіть не можу вже перерахувати, скільки країн наша ковбаса смакували і подобається. У магазинах можна придбати сиров'ялене м'ясо, яке лише за технологією приготування схоже на страву Поліщуків. На Рівненщині ж мацик готують лише в кількох районах Полісся. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал Інтер, Рівненська область.